кофе. Треба протирати. Друзі, всім привіт! Добрий ранок! Продовжимо знімати для вас контент, під який ви можете трошки відволіктися, розслабитися. Поїдемо сьогодні, покатаємося, та не тільки покатаємося. Поки розказувати не буду, зараз зустрінемося, все розкажу. Пробки зараз просто неймовірні, я не знаю. Починається з самого міста, з Вишгорода. І закінчується майже в Києві. Бензина в країні немає, але люди все одно їдуть на машині. Хочеться сказати, типу, пересідайте всі на велики. Але слухайте, зараз стільки людей придбало роверів, і на дорогах таке коїться. Просто без світла їздять, без шоломів. Їздять просто як хочуть. По встречці їздять. Ну, треш, реально. І якщо раніше то була шутка, типу, що права повинні на велик видавати, то зараз я і сам би такий, що здав би права, за те, щоб тільки всі повздавали на права на велик. Дивіться, на годиннику скільки? 10:11:05. А сані нема. До речі, це досить дивна тема, бо я завжди запізнююся, і ну, це типу нормально, коли ми домовилися. Там на 11, я буду в 11:15 чи 20. Ось, якось так виходить. А пацани, наче завжди вчасно. Зараз ні. От так. Ляпота, бачиш, ти поїхав, контроль нарушається. Так, а зустрічаємося ми на Труханові. Звідти вже почнемо кататись разом. Доброго здоров'я. Ти каву пив? Да. Ти пив каву? Да. Ну що, на Привіт. Добрий день. Ти точно каву пив? Ти да. У нас же сьогодні ти розповідав? Я ще ні, не розказав. А я, знаєш, вирішив, що треба максимально сьогодні упоротися. Друзі, коротше, у нас сьогодні така тема. Ми з Кубом, він вчора запропонував, будемо тестувати кавові напої чи коктейлі, як вони називаються. Прохолодні типу, да. Кавові напої. Оце як cold brew, капу оранж, еспресо, дрістретто. Еспресо, дрістретто і все таке. Коротше, я зібрав топ там, ну, не найкращих, але тих, які нам порекомендували кав'ярень. І, ну, в мене є просто свої улюблені. В тебе є? Да. Так. Є три, ми в них точно зайдемо, бо їх і рекомендували, і я до них їжу. І перша буде найтоповіша, але ти тоді спробував. Не найтоповіша, ти... в мене найтоповіша. Ні, ну, понятно. Арома кава на Подолі. І, коротше, тобі тоді не сподобалося? Це cold brew, перше ми будемо спробувати. А мені дуже сподобалося, сподіваюся, що тобі цього разу теж сподобалося. Диви, які дівчата йдуть. Зараз просто в Україні дуже сильно розвивається кавова культура, і дійсно з'явилися дуже круті кавові напої. Тому хочемо поділитися своїми улюбленими, і це буде топ, не знаю, 5-6, скільки їх буде, найкращих кавових напоїв. Кава кавою, але у нас дуже важлива інфа для вас, ребятня. Саня, той що ляпота, зараз їде 4000 кілометрів по Європі. Він вже, по-моєму, півтори чи дві проїхав. Назбирав нормально гроші. Да, збирає для України, для ЗСУ гроші. Так що підтримуйте, будь ласка, нашого парнішу. Лінк буде в описі під цим відео. І взагалі він кожного дня буде монтувати відоси в палаці на планшеті. Тому дивитися треба обов'язково. Правильно сказав? Правильно. От газонокосилка, як завжди. Тобто війна війною, нічого не міняється. А газонокосилка, бензу нема. А траву косить надо. Блін, козирьок, офігенна тема. Оп, і світло шпарить прямо в глаз. Оп, і все. А ще допомагає, коли трошки навалюєш і вітер великий, то не так в лице задуває в окуляри. Тож наклоняєшся, і завдяки козирьку воно так обтікає. Я забув ремень на шорти, а Макс поїхав дуже в таких світлих шортах. І видно зразу, що він трошки потіє. Йому важкувато. Перша наша точка – це офігенна кав'ярня Світкав. Вона сама, типу, популярна у Львові кав'ярня. А тут філіал, але тут
Оцей напій, що ми зараз будемо куштувати, cold brew, він навіть смачніший. І це саме та кав'ярня, куди ти заходиш не просто пити каву, а ще й спілкуватися з людьми. Там персонал просто бомба. Є тут дуже крутий типу, напой, який він каже, це ну, типу, топ пушка і петарда. Який це напой? Cold brew, знаєш, що це таке? Чув. Да? Що робиш? Щось чув, так. Можемо приготувати класичний, а можемо приготувати з холодним фреш. А скажи, що таке cold brew взагалі? Бо народ це, не відстрілює. Це кава холодного заварювання. Тобто ми мелимо каву. Музика. Є такий тоді. Тут вставляється... Толік? Толік відеорегістратор. Тоді. Ага. Тоді. Тут вставляється фільтр, який от засипається кава. Трішечки... Стоп. Давай покажемо. Ну давай, ти можеш... Не ні, зараз. Це ж заварює. Ну, це воно сутки чи скільки? 12 годин. Ти прям зараз хочеш я спробувати? Я так пить хочу, капець. Ти хочеш спробувати прям тут? А якщо ти ну давай, пішли. Ну що ти боїшся, що мене бармен зразу кинеться на мене з кулаками? Це баріста. Це баріста. Вибач, будь ласка, баріста. А ну на зіма. Тобі не сподобається. А чим тобі подобається? Давай. Дуже насичений смак, це як кава, котра на не заварена, а настояна, типу. І більш насичений смак, ніж навіть фільтр для мене. Добре, пішли. Дуже цікавий смак. Він трошки дає шоколадом, але... Смак чи запах? Запах. Дякую. І... Ти серйозно? Да. Тобі це, не... тобі це подобається? Привет. Да, це дуже смачно. Ти реально? Ти бачиш, ти випив, до тебе солодкий. Вже дівчина підійшла сразу. Це... Хорошо, конечно. Не солодкий? Не солодкий. Так воно не повинно бути. Я знаю, всі барісти, типу, як це сахар. Давай, описуй смак і твоє враження. Так, мені подобається, що він холодний, тому що мені дуже сильно хочеться холодного пити. Але я щось не доганяю. Це просто кофе, розбавлене холодною водою. Ну, не зовсім. Але коштує скільки? Гривень 90? Гривень 100 стоїть. 100? Я думаю, так. Да. 100 гривень воно стоїть? Скільки коштує? 95 гривень? Знижка для вода з кофе? І льод? Але потрібно зробити атмосферу. Володька, так... не позорся. Дуже смачно. Афігеть. Йому сподобалося. Да. Так, ти що? Ні, це не то. Офігенно. Ні. Мені не подобається. Не подобається. Mm-hmm. Я б не купив би таке. Ну ти вже купив. Чого я його люблю? Бо реально часто, коли їздиш на велику, ти заїжджаєш кудись пити каву, а не хочеш гарячу, бо на велику ти більшу частину сезону катаєшся, коли тепло. І це, от то, що я спробував в світі кави, це реально найнасиченіше. І після неї буде тебе штирити взагалі, як не міняємо. І тут реально як три американо. По концентрації. Да, ладно. Да, чувак. Серйозно? Я ще зранку випив каву. Ми будемо в кінці, то розумієш. Ти розумієш, що нам ще треба по 4 випити. Ну, десь приблизно так. Такі, да, ти розумієш, що я вже такі трохи по-моєму. Короче, мені дуже подобається, якщо ви любите дуже насичену каву, і тут арабіка така кисленька прям, то... Ну, я кажу чесно, я тупо не викупаю цю тему. Я не думаю, що... Остап, іди сюди. Скажи, от коли людина п'є cold brew і каже, мені не подобається, цукру не вистачає. Боже. Гній? Гній, ну, типу, кожний, я не поговорю. З сахаром. Так, да, ну, тобто, ж кожного свої смаки, я нікого не засучую, це їхній вибір. Їхній вибір хочуть і їдять. От, комусь cold brew подобається, комусь не подобається. Всім нормальним пацанам cold brew подобається. А ти говно, звісно, ну ти, звісно. Слухай, унікальність cold brew. У вас ну, це якась Ефіопія, на чому ви її робите? Ну зараз це на Колумбії. Унікальність cold brew, ну він може готуватися на будь-якому сорті, в принципі, звичайно, береться просто під фільтр обсмажка і грубий помол. Ну, і у нас є своя технологія, яку ми, звісно ж, не розкажемо, тому що да, ми використовуємо стандартні тодді, але ми готуємо не по стандартній схемі тодді у цього. На голих жінках я побачив. Отак, стань тут. А, отак? І пий. От спробуй тут випити. Це, до речі, наша відвідувачка. Відвідувачка ще. Ну, реально вона ходить. Смачно? Дуже смачно. Просто бачиш, треба культура споживання кави. Карткою, будь ласка. У вас був cold brew orange? Ні, просто. А ще cold brew orange, до речі. А, cold brew просто. Так. Блін, для тебе треба було cold brew orange робити. Уже все. Точно? Угу. Я ще зроблю мене пробу. Приїжджаєш 300 кг. Ну, я, в принципі, кажу, що да, такий загарчений. Чувак. Переробив прям вообще. Скажем, що це, як називається? Це
Оранж колбрю? Колбрю оранж. Оранж колбрю і оце по мені вже. Трошки солодкий і більш не такий гіркий. Але є один коктейль, дуже схожий. Зараз поїдемо, покажу. Давайте невеличкий підсумок того, що ми спробували. Дивіться, ми вже казали, але я ще раз повторюсь, у нас не буде однакових напоїв, ми будемо куштувати щось різне в різних кав'ярнях, щоб не було цієї конкуренції. Зараз ми спробували cold brew і orange cold brew. Вона дуже бадьорить, я вже такий, знаєте, як трошки здивований. Саня так само, але я, паскуда, випив повно, а він по чуть-чуть, і він, я бачу, трохи адекватніше. Коротше, не сподобалося Санечку, я можу навіть сказати за нього, бо воно дуже насичене, дуже кисле і гірке. Але cold brew orange, ребятки, офігенно. І сам заклад мені сподобався, але їдемо далі. Прям поряд з цією кав'ярнею знаходиться ще одна. Називається вона First Point. Там є крутий напій. Це не мій улюблений, але він крутий. Саня, щось велик почав медленно їхати, не можеш допомогти? Сумка відстігнулася. А, як так сталося, блін? У хлопців продаються отакі значки і офігенні. Можна отакі один? Тобі купити значок? А ти платиш? Так, да, я подарю тобі. Давай, отакий. Ось такий? Да. Ні, такий не подарю. Еспресо відчув, то ні, поки ні. Походу він знизу. Треба якось помішати. Блін. Як? Еспресо з тоніком, лімончик, льод. Дуже кисле, гірке. Глаз аж дергається вже. Воно дуже схоже на ту двіжуху, але ні. Ні. Краще? Як на мене, то краще тим, що я більше люблю кисле. Кисле. Ну, от тут прямо офігенно. Сам тоні будоражить трохи, ще тут кава. І я скажу, що дуже багато цукру, як на мене. Смак кави трохи вбивається. Тобто сам напій бомба. Але ти розумієш, що тут може бути як і галка, так і охеренна кава, як у них. Який значок? Блін, треба їхати по... Давай, значок, що за значок, Саня? Надо їхати, Макс, вже давай їхати, давай. Дивись, отакий значок. А, каштан. Пацани, каштанчики. Ось сюди, дивись, як красиво буде. А мені куди повісити? Все, це плюс 5 до швидкості. Дякую. Я навіть не знаю, як вам пояснити відчуття після двох таких кав за 15 хвилин. Коротше, воно трошки таке, ну знаєте, ну нічого наче не відбувається, але наче відбувається. Ой, клас, яке небо гарне. Небо синє. Еспресо тонік, дуже така потужна тема, після неї дуже сильно дрючить. Її треба пити, мабуть, зранку, чи коли ти після якогось п'яного рейву з клоузера тут приходиш. Смачно солодко, але я б таке не пив, бо я слідкую за дієтою. А ти? Ти би пив таке? Так, мені подобається, так. Приїхали ми до наступної кав'ярні, називається вона My Muffin. І колись ми тут були вже, коли тестували мафіни, шукали найкрутіші солодощі. Але Макс каже, тут і кофе, типа, топчик. Не знаю, що до кави, тому що якщо ми тільки що вдвох були і там сиділи люди, дуже багато людей було, то тут, як бачите, нікого. Мафіни тут круті, а каву зараз будемо пробувати. Всім привіт. Привіт. Це Даша. Жміль є? Є. Супер, робіть. Всередині набагато крутіше. Ну, реально офігенна атмосферка така. Все уютненько. Май. Мафін. Всі діла. Макс, дивись за великом, пожалуйста. Що? Ну, де за великий? Ти мене кинув там, що я побіг. Я дивлюсь. Я, ти що? У мене глаз алмаз. Цей кавовий напій називається джміль, і це один з моїх найулюбленіших. Це карамелька, це кава, це фреш апельсиновий, льод, все. Ти пив такий? Ні. На, попробуй. Там карамель забили в трубочку, зараз її
прожив. Це набагато. Це набагато смачніше, ніж тільки що той дрінтронік. Мені більше подобається. Джин, да. А ну дай. Набагато смачніше. Тут кава краще, воно відчувається. Так, я казав, що буду достатньо чесно казати, і це не найкраще, що я пив джміль. Чому? Тому що вони додали тут топінг. Топік. Топік. Але і воно тому ніяк не роз... Замість сиропу додали топінг, і цей топінг, він просто не розтворюється в каві, і ну, фігня якась вийшлася трошки, я скажу відверто. Але... Палома, я в шапці, поїздаю. Але технологія приготування, вона ж та сама, але я хотів би, щоб тут був сироп саме карамельний. Опа, машина їде. Скільки не бовтою, раз, другий раз, третій. І кусочки топінгу. Коротше, будете шукати джміль, дивіться, щоб робили саме з сиропом. Коротше, Саня тут трохи правий, реально напій за рахунок топінгу вийшов. Ну, такі незрозуміле, але сама кава прикольна. Тобто, мені більше сподобалося, ніж еспресо-тонік, але от той топінг, він такими кусочками взявся. Тут реально якась, типу, карамель така жидка потрібна. Але взагалі прикольно. Я не поняв. А це, до речі, власниця кафешки. Це власний? Ви власниця? О, май! А можна мені скидку? Це що таке? Це тобі? Тобі клубничку принесли. А де ми взяли цю клубнику? Пульс 170. Йоу! Зараз піднімаємося в дуже крутий апхіл на Татарці. Але ще недавно ми запланували тренування, щоб Макс мене поганяв по апхілах. Він нормально так шпарить. Тому я йому сказав, давай зробимо тренування, розкажемо, що потрібно, як проходить тренування, як ми вмираємо, показують ці всі процеси. Думаю, це буде цікаво. Так, і взагалі ви ж розумієте, що вся ця двіжуха, що ми зараз робимо, це типу контент. Так робити не треба, пити ось так багато кави, потім їздити на обхіли і кататися по городу теж не треба. Ми розуміємо, що ми робимо, тому, типу, це окей. Для себе краще не повторювати. А якщо повторюєте, то на одну склянку кави ви повинні випивати як мінімум 0,5-0,7 води, звичайно. Да, ось, будь ласка. Що ти робиш? П'ю воду. І ще там 2 літри взяв ще. А зараз я хочу з Санечком поговорити, знаєте, про що? Про кава кавою, а от іде йому атмосфера більше всього сподобалась. Все нормально, да, бачите? Що? Яка атмосфера тобі більше всього сподобалася в кафешках? Які з? Самі перші. Якось хлопці зразу відреагували, в плані не те, що там, типа, привіт, там, навіть, я так зрозумів, людина, яка власник закладу, ти бачив, він до нас підійшов зразу. Ну, він не зайшли, власник. Зайшли, кофі-пойнт, ну, можливо, ну, якось так, хто ви, що ви, де ви. Ну, розумію, що може не камера така реакція, не дуже привітлива, типу. Але ну, якось навіть не буду порівнювати, не хочу порівнювати. Тому що в першій та в дівчат, де ми були, атмосфера супер. Ну, так, да, згоден. Але в першій не краще. В першій? В першій. Перший на краще. Мені так само, і, до речі, дуже прикольно було, там отой Остап сидів, він не власник, він просто дуже давно працює, ще зі Львова, по-моєму. І я йому писав, говорю, чувак, ми, може, до тебе заїдемо. І він сидів, шахмати грав, і той чувак, що нас обслуговував, це був новенький. Тобто, ну, людина, котра нещодавно влаштувалася, і вони якось, ну, реально так підбирають персонал, що той новенький вже із Сані сфоткався, і руку пожав, і зробив, і дозволив, ну, коротше, да. По атмосфері, там от реально такий заклад, щоб приїхати собі і там просто поболтати, знову там посидіти, попрацювати. А так всі нормальні, я поки що не можу сказати. Ну, такого прям ригачки не було ніде. Не було. Ти а чому сюди приїхали? Успокойся, пожалуйста. 68. Приїхали того, що, коротше, у нас новий дрончик, пішли покажемо. Нам дали на тест наш підписник DJI Mini 3 Pro. Але, знаєте нюанс який? Нюанс в тому, що ми не можемо ніде літати по закону. О, це домовляється чи з військовими, чи з тим, чи з цим. Коротше, ми до офіційного представництва DJI приїхали, і вони сказали, є тут місце, можете літати. Саня Ляпота сказав, щоб я його не розшиб. Іначе обов'язково треба не розшипти. Розшипти. Ні. А ще я хочу, знаєте, що сказати? Дивіться.
сумка IGB3, да, правильно сказав? Ні, IGB. А як? IGB3 No. IGB3 No. Саме круте те, що дивіться, як воно все влазить. Цей мінік, ідеально. Тряпочка, щоб ну, з дроном все нормально було. Так, все, стоп. Огляд цього дрону ви зможете побачити на каналі Кедр, це наша роботка, там всі наші огляди. Не будемо відволікатися від головної теми сьогоднішньої. Кофе! Знаєте, мене оце трохи бісить з Кубом їздити, бо перша кав'ярня. О, можна з тобою сфоткатися з Кубом? Друга кав'ярня. О, він такий накачаний, дівчата кажуть. Номерок даш? Блін! Ти мене реально в краску водиш, не треба так робити. Красивий. І я тобі сьогодні казав, зараз кажу, що добре, що люди жмуть руку, вітаються, там, фотографуються. Погано, якщо б знімали якийсь контент, щоб мені підходили і в моду плювали зразу, розумієш? Тому, походу, робимо нормальну справу. Така файна велодоріжка. Чого то їхати по тій дорозі? Клас! А тепер трошки здорового глузду, чому я не люблю велосипедні доріжки. Бо от як Саня зараз їхав по ним, все кльово. Але нам потрібно прямо, а щоб з'їхати з доріжки, треба встати з неї, перейти по пішоходному і далі вже поїхати по дорозі. А я собі їду, нікому не заважаю, у-ху! І в цьому плані мені дорога, звичайно, більше подобається. Хтось може сказати, що не можна їздити там, по великим дорогам, коли там три полоси, але по своїй практиці я знаю, що якщо водій адекватно знає правила, і ти їх знаєш, то вам буде на дорозі комфортніше, ніж велосипедисту з пішохідом. В принципі, це не дуже по правилам, але мені здається, що безпечніше. А що ви вважаєте? Пишіть в коментарях, як ви катаєтесь. Лише по доріжкам, по тротуару, чи лише по дорогам? Добрий день, хлопці. Коротше, знімаємо відос про те, що найкрутіші заклади і кав'ярні. Ви попали в топ-5. І хочемо, щоб ви нас трошки здивували в плані, ми тестуємо. Ні, коротше, у нас тема холодні напої на каві. Ми пили ковдрю, ми пили ковдрю з апельсиновим фрешем, ми пили тонік оцей, без джина, ви розумієте, і щось там ще. Коротше, нам треба щось якісь ще. Можна знімати, скажи? Ну, я звільняюсь. А, то нормально. Тоді можете таку казати. Домовилися. Пацани, тут гануха. Ну, нас ніяк не можемо здивувати, щоб прям так здивувати. У нас є cold brew. Щось холодне треба і таке, що ми не пили. Є? Солодке, не солодке. Я не думаю. Я думаю, що ми можемо спробувати наш cold brew. Він вас здивує, бо він офігенно смачний. Давайте мені cold brew. А мені щось взагалі. А можете йому на свій смак зробити? Все зрозуміло. Моте лимонаде. Про це, про цю движуху я зараз розкажу. Ми вийдемо, як скажу. Окей. Він сказав, що тут найкраще. І краще, ніж там, але я не згоден. Там набагато кращий. Чувак, я не знаю, чи ти пробував вже? Так. Да. Що ти скажеш? Скажу, що він якийсь ненасичений. Він взагалі ненасичений. Угу. І він... Там якісь такі явно виражені були смаки. Хоч мені це не подобається, да, але точно скажу, що той найкраще. Той да. Кращий, чим цей. Поки, да, я згоден з Кубом, поки для мене насправді це, по-моєму, гірше, що ми пили. Але воно коштує набагато дешевше, типу. Да, воно... 65 гривень воно коштує, але слухайте, можливо, якщо ви вже дійсно фан цього коктейля, то ну, я б там би брав. Да. Так, тепер про цю движуху. Це вони виступають чисто по класиці, і коли ми сказали, ну зробіть щось прохолодне, круте, прохолодне, вони могли запропонувати тільки це і ось такий чай. Це крафтова двіжуха, хлопці, вони варять пиво, але не тільки пиво, але й зробили отакий чай з мате прохолодний, який також тонізує.
приблизно як кава, але як вони обіцяють, так ти спокійний, спокійний, потім попробуй. Запаху майже немає. Трошки солоденький. Газований чай зелений. Все. Просто газований зелений бодрить? Чай. Ядріть. Я не знаю, ну слухай, для от такої жаркої погоди, як сьогодні, це прям, ну, класно. Воно не кисле, воно, ну, це як чай холодний. Газований. Типа, я не знаю, що додати до цього. Стакан, скло. Мені подобається. Ні, мені реально подобається. Найкраща кава — це чай, коротше. Ну, це як ненасичений зелений чай з якимсь, типу, підсолоджувачем, мені так здається. Ну, прикольно. Ну, це прикольно. Зараз я б оце краще пив весь день, ніж каву. Бо кава, вона тебе прям будоражить, а це більш спокійний напій. Але це вже тема для іншого відосу, тому я думаю, ми якось з тобою зробимо про чай холодний. Що я можу дійсно сказати, що кав'ярня прикольна. Антуражна така, скажи, тобто там приміщення, воно реально охієнне. Хто тут живе, я впевнений, що воно саме тут, де зранку каву. Ну все, поїхали далі. Ні, я хочу сказати, що вона виглядає якоюсь, типу, елітною. Угу. Ти заходиш, тобі дискомфортно, мені стало дискомфортно, але потім, коли бачиш персонал, персонал прикольний. Реально, що дівчина, що хлопець, хоча хлопець каже, що уходить звідси. Коротше, персонал прикольний, але коли заходиш, то такий, галстук треба, краватку поправити. Я таке не люблю, якщо чесно. Да. Я таке не люблю, тому кому це... Я люблю, як ми от зайшли в першу. Да, класно, атмосферка класна. Все, поїхали. Далі. Я, до речі, доп'ю. Нормально? Ні, взагалі кльово. Але трохи стрьом, що кондьор на голову може впасти. А, тут нема кондьорів, все нормально. Клас. Я хочу сказати, що... Обратний ефект пішов, так? Да. Що? То я ще випив того чаю. Да. Починає плющити, що? Воно таке, наче як енергія, а потім забирає енергію. Да. Мені хочеться сільодочки. Тобі хочеться сільодочки? Ну то, сільодочки з картошечкою. Все. Тоді ми їдемо за сільодочкою. Наверно. А може і ні. We can just run away, so come my darling, let me help you, we can follow the sun. Leave the rain for somebody else, let's help ourselves. Ні, другою стороною. Так. Ага. Ти повинен туди їхати. Ага. Бач, показує туди. Тут парковка. Все, поїхав. Leave our troubles upon the shelf. Don't you worry. Блін, офігенно. Реально круто. Йо-май. Ну це прям... Прям трушно, вообще капець. Люстра як у моєї бабушки, офігенно. Пас, привіт. Комбуча. Привіт, дівчата. Коротше, ми хочемо щось холодне, кофейне і от так велике. Айс-лате. Давай, це ти любитель айс-лате. Я на любитель. У нас сьогодні, я трошки вас познімаю, ми знімаємо в ложі. Тоді вас не буде. Тоді отак будемо. Про каву. І нам треба щось холодне, смачне. Ми вже колдбрю пили, ми пили колдбрю з соком апельсиновим. Еспресо-тонік. Еспресо-тонік і гідоту. А, і просто колдбрю, це тільки що. І нам щось треба таке новеньке. Айс-лате, просто кава з молочком. Давайте. Може на кокосовому, щоб було трошки смачніше. Давайте на кокосовому. Ну таке, якщо чесно. Таке, якесь не...
Я вже даже каву не хочу, типу тебе як в жопу послали. Якось так. Ну, не знаю. Айс лате. Давай окей. Давай не так трошки. Айс лате. У нас айс лате. Це все це те, що нам запропонували, із холодного можна випити. Ну, нам запропонували cold brew, але ми вже його опилися. Робиться воно достатньо дуже просто і. Ну, блін, навіть якось трошки похабно, я б сказав би, знаєш, типу, так, типу... Немає культури, оце, як ми в перших бачили за відухах, що там прям облизують, якийсь льод, якось тебе наливають, може, в цьому... вага я... якась. Так, але я думаю, що в цьому є фішка, в цій простоті, але більшість акцент на атмосферу, тому що атмосфера, я скажу, що тут мені найбільше поки що подобається. Там є тенісний стол, тут припарковані байки, там хлопці відпочивають, і видно, що трошки запарилися з інтер'єром. Я може не доганяю, ну це просто, ну тут, як вона сказала, молоко, кофі і кокос, це молоко, кофі і кокос, ніяк мене не вставляє. Другий раз би я б ніколи не заказав. Я, значить, що скажу, мені спробуй. Дуже, я вже спробував, мені подобається вся оця тема, ви подивіться, народ, ну, дуже стильова молодіж, так скажемо, хіпстата, дуже круті всі, прямо чувак, он, подивіться, як він виглядає, це просто топчик. І от саме це... Ну, класно. Але як ми зайшли всередину, ну, якось нормально не привіталися. Всі такі якісь здивовані, хоча, ну, з камери, на камеру Саня зайшов, там щось посміхається, шуткує. Це не зрозуміло було для мене. Інтер'єр, да, це класно, містяк просто бомба. Напій, я не можу нічого про нього сказати, це тупо молоко з присмаком кави. Не самою крутою, я скажу. Ну, типу, нормально. Напевно, найгірше, що ми сьогодні пили. Ну, таке, да. Вообще ніяк. Даже той чай краще. Да. Без приколів. Ну, типу, просто молока попили. Та ні, я б другий раз ніколи. Я ще не знаю, скільки вони коштує. Ну, дай подивлюсь, подожди. 75. Штука? Да. Ну, це дешево. Нормально. Для такого молока мене просто Даша таке бере в комфортавнім. А спонсор цього відео – Олександр Ляпота. Санечок, дякуємо тобі. Ми напилися кави. Напилися кави, тобі дякуємо. Коротше, друзі, на цьому ми будемо закінчувати випуск, але не тут. А, до речі, бамбукові трубочки. Це екофрендлі. Ні, ну трубочки бомба, я тобі скажу. Вони не розмокають. Ну хоч знаєш що? Я коли робив те, що це реально як коктейль, я барменом працював, я знаю, що це класика. Я розуміюсь, просто люди можуть думати, що воно типу хочеться. Айс лате своє, айс лате. І коли все кофі, і воно пушисте стає, пушисте, знаєш, так пушисте. Ти п'єш, і воно прямо так медленно розтікається в тебе. Я реально розуміюся, що таке круте айс лате. Це просто молоко. Це просто молоко з льдом і кофі. Це не айс лате. Гадость. Ну, ні. Макс, що тут? Тут ворон. Ворон? Да. Серйозно? Да. А ну де? Де? Давай. Мені треба покрутитися ще. Диви, який красний. Прикинь. Ого, що він їсть? Їх кажуть, було раніше два, і сюди багато туристів заходить, щоб побачити саме цього ворона. Ну, дай я піду почитаю, що це. Цього ворона звуть Крум. Він оселився у нашому дворі близько 25 років тому і з того часу став однією з міських легенд та справжньою окрасою вулиці Рейтерської. Він завжди радий старим та новим друзям, але для повноцінного і здорового життя його потрібно доглядати і поважати. Ось так, друзі. Коротше, що ви розуміли, там якийсь ворон, дуже здоровий, це його, я так розумію, будівля. І він тут живе, і це цікаво. Взагалі такий містяк прям цікаво. Коротше, чуваку дали нормальні окуляри. О, чувак, тут музика грає в цих. Да. Ну, офігенно. Скажи. Блін, да, офігенно. Скільки вони тримають по заряду? Ну, я катаю десь неділю. Неділю заряд тримаю. І чутно. І слухай, я приїду додому, є дві речі, які хочу подивитися. Я подивлюсь ці окуляри, реально
що це де як, і, можливо, є навіть крутіші. І, по-друге, це педальки. Я хочу, як в тебе, все-таки придбати собі педалі, де тапталочки і контактики. Але нормальні. Тому що, якщо просто на контакти поставити під... Ногу в кросовках, це херня. Ні-ні-ні. Якщо... не так. Якщо в контакти є такі накладки продаються, і якщо поставити в контактну педаль латку, то в тебе у вас педаль буде повністю перевертатися. А в тебе вона завжди в такому положенні знаходиться, в прямому. Тобі удобно і в кросівках кататися, і в контактному взуті. Якщо педалі, слухай, це взагалі движуха. Але я не знаю, я в AirPods-ах буває катаю, якщо прям зовсім хочу з музикою поїхати. Ну, щось в цьому є. Щось в цьому є, ребятки. Bose Frames Tempo вони називаються. Так, да, прикольна тема. 10 тисяч вони твої. Світкали. Розстав свій 5, топ-5 по атмосфері. По атмосфері світкавий перший, тут, напевно, друге. Мені тут атмосфера прям дуже сподобалася. Третій – MyMuffin. Дівчат прикольно було. Да. Четвертий… Все, давай топ-3. Топ-3, да, там я розбираюся. Да, да. Да, десь так. І я повністю з тобою тут погоджуюся, тому що також в першій зустріли класно. Мені ще подобається тут більше як локація. Тут все-таки, знаєш, там ти при дорозі знаходишся на Подолі, тут біля Золотих Воріт ти в такому антуражному дворі. Типу, ну, знаєш, да, тут старий Київ, тут реально офігенно. Тут молодняк дуже стильовий. Да. Тут прямо ти, якщо привезти якогось німця чи просто європейця сюди і показати, дивись, вони скажуть: «О май гад! Вау!» І давай друге тоді. Друге у нас, виходить, якщо атмосфера, це одно обслуговування. Давай ти. Перший заклад – це буде світ кави. Дійсно, дуже круто. Наступне – це все-таки, мабуть, дівчата. MyMuffin, да, дуже круто, один. Дівчата круті. І третє – це буде точно не тут. Мені тут щось не сподобалося. Да. Тут відвідувачі круті. Да, познайомився з хлопцем. Привіт, смачно. Да, відвідувачі круті, але якось тут не лягло. Може, ми потрапили. І я не буду далі казати, тому що от я два, можна назву? Мені, якщо не запам'яталося... Так, нема, реально нема. От просто ми, я згоден, ми до пацанів Світкави зайшли прям як дружані, дівчата взагалі клас, а далі ти навіть не можеш вибрати, бо якось дуже розпливчато було. Да. Ну і тепер, напевно, давай до кави перейдемо. До кави. Давай до кави. Я не люблю твій cold brew, але розумію, що він там був дуже смачний. Світкави, так. Світкави був дуже смачний. Я поставлю для себе first point перше. Мені дійсно сподобалося. Так. Да, first point перше. Друге, це на Подолі твої хлопці. Світкави. Світкави. Круті, непогані, типа. Ну, тому що вони якось в самокупності. Я вже потім уже коли спробував, що таке не смачний cold brew, я зрозумів, що твої да, що cold brew це класна тема, це да. І все. У мене то перше це світкаве cold brew і orange cold brew, тобто воно однаково охеренне. Це самий крутий cold brew, котрий я взагалі пив. Друге, це дівчата, але з нюансом. Ота фігня, що там плавала, та карамель, вона там не повинна бути. Вона реально щось повинно мілко дисперсне бути. А там воно прям кусками. Так, і нафігати, ти, я рекомендую. Ну, мені сподобався сам смак кави. Там реально, а кава насичена. Да, класна кава і класний фреш. Там при тобі його робили, це прям не просто з бутилки налили. Воно смачне, якщо абстрагуватися без той фігні, той карамелі. І потім... First point. Да, і потім, напевно, first point, але я розумію, що first point, отой тонік, він, коротше, солодкий. Він дуже солодкий, і ти лише той тонік і п'єш. Ти розумієш? Мені да, ти можеш так взяти швепси, налити туди галку якусь, і буде те саме. А інший, я не буду казати, що погано, але вони дуже сильно відстають. А, друзі, я би хотів ще сказати таку двіжуху, і не казав я це, тому що хотів, щоб ви з гарним настроєм дивилися відос, відпочили. Але в кінці я скажу, що не потрібно забувати, що в нашій країні йде війна. Як і Макс, і я, ми зараз відпочили, зібралися з думками, а далі займаємося своєю справою, тому що, як ви знаєте, ми волонтеримо, і Макс, і я. Вже на наступній неділі буду відправлятися в Харків, Луганськ та Донецьк, завозити хлопцям військовий екіп. Хто слідкує, знає, що ми цим займаємося, і не зупиняємось. Так що відпочили з нами трошки і продовжуємо допомагати. Всім дякую за перегляд. Друзі, втикніть вподобайкою, тому що ми з Максом дійсно заряджаємося і хочемо вам підіймати настрій. В таку тяжку годину це важко, але ми це вміємо. І в даний час, я думаю, що це вам тільки піде на користь.
Все, дякуємо за перегляд і до зустрічі в наступних відео. Пока. Бувайте. Улала! Думаєте, чого я так йду? Пошукаю тіньочка, щоб замінити собі камеру. Пробився, прикиньте. Паскуди, блін, оце стекол порозкидували. Що, зараз 5 хвилин все зробимо.